прямому ефірі новини ЮА Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Два художники провели віртуальне захоплення одного з одеських пляжів, де представили своє бачення архітектурних реалій Одеси. Это как бы такое, по сути, шутейное мероприятие, потому что серьезно уже никто не воспринимает там протесты против застроек, это уже все не имеет никакого эффекта. И вот мы решили в такой как бы более китчево, шутейной форме показать, что в принципе можно захватывать пляжи и ничего не будет, что, ну, к сожалению, закон не работает. Сім хибних мінувань сталося за добу в Одесі. Протягом останнього року для нашого регіону це дійсно рекордна кількість таких неправдивих повідомлень про замінування протягом такого короткого часу. На Одеській кіностудії відбулася прем'єра заключних серій першого сезону документальної стрічки «Пантеон Одеси». Два одеські художники провели віртуальне захоплення одного з пляжів і виставили на ньому декілька своїх робіт. Наші кореспонденти побували на виставці та дізналися, якими бачать митці архітектурні реалії Одеси. Напис «Шаурма» на маяку, «Дюк де Рішельє» з балконами та «Віп-лото». Такі проекти одеських будівель пропонують художники Ярослав Войцеховський та Кирило Бондаренко. Это как бы такое, по сути, шутейное мероприятие, потому что серьезно уже никто не воспринимает там протесты против застроек, это уже все не имеет никакого эффекта. И вот мы решили в такой как бы более китчево, шутейной форме показать, что в принципе можно захватывать пляжи и ничего не будет, что, ну, к сожалению, закон не работает. Так как застройка преимущественно производится такими, ну, зданиями, на мой взгляд, некрасивыми, я старался умышленно делать некрасивые здания, чтобы они вписывались в другие некрасивые здания. І тому такі роботи. Загалом на пляжі біля скалодрому митці представили 7 картин, написаних спеціально до заходу, який назвали «Невидимий хмарочос». Невидимий небоскреб по той причині, що ми вибрали саме тут місце, тому що напроти нас стоїть невидимий небоскреб. Він по бумагам числиться і, мабуть, до сих пор числиться як берегоукріпительне сооружение. Ломає всі закони нормативні по доступу по берега вот, закону України, морей і рік. І, звісно, всі норми Конституції нашої країни. Подивитись на роботи прийшли одесити. Роботи понравились. Работы с юмором, потому что это уже практически последнее, что нам уже остается. Главное, чтобы идеи, которые мы видим на этих работах, не были использованы как бизнес-идеи, потому что они очень даже неплохие. Шаурма на маяке, да, мне очень понравилось. Даже странно, как эту идею еще никто не использовал. Надія Глушкова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Один з пляжів Затоки, який знаходиться поблизу станції Лиманська, залили бетонною сумішю. Про це нам повідомила юристка Людмила Меркулова, яка представляє інтереси громади Затоки. За її словами, незаконні роботи по заливці бетону проводилися в ніч з 17 на 18 квітня. Також на піску з'явився інформаційний стенд з візуалізації забудови пляжу. Згідно із зображенням, на пляжі буде розташоване крите кафе та з'явиться паркан. Ночью 18 апреля залили бетонный стенд без каких-то пояснений абсолютно. На данный момент уже залили бетоном более 400 метров пляжа. По нашей информации, разрешенных документов на эти строительные работы нет. Это все было залито сегодня ночью. Соответственно, для того, чтобы жители не могли выходить и каким-то образом доносить свою позицию, был размещен щит, который не соответствует закону. На нем не указан ни разработчик, ни заказчик, ни печати нету, ни штампов. Мы предполагаем, что это будет кафе плюс гостиница на втором этаже. Наші кореспонденти завтра виїдуть на місце подій. Подробиці дивіться у випусках новин ЮА Одеса. Повідомлення про замінування міжнародного аеропорту Одеса, центрального автовокзалу та торгівельного центру на проспекті Академіка Глушка виявилися неправдивими. На екрані ви можете бачити, як відбувалася перевірка аеропорту та автовокзалу.
На місця події прибули слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, кінологи та працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Лише за сьогоднішній ранок під час перевірки було евакуйовано близько 1000 осіб, це 470 пасажирів та працівників аеропорту, 120 пасажирів центрального автовокзалу та 270 відвідувачів торгівельного центру. Усі повідомлення виявилися неправдивими. За вказаними фактами розпочаті кримінальні провадження, передбачені частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Зараз слідчими встановлюються особи, які надали неправдиві повідомлення про замінування. Протягом останнього року для нашого регіону це дійсно рекордна кількість таких неправдивих повідомлень про замінування протягом такого короткого часу. Нагадаємо, вчора до поліції надійшло 4 повідомлення про замінування торгівельно-офісного центру на вулиці Катерининській, торгівельних центрів на Грецькій площі та в Лиманському районі, а також готельного комплексу на вулиці Пушкінській. Зараз на екрані ви бачите кадри наших кореспондентів з місця подій. В ході обстеження будівель та прилеглих територій вибухових пристроїв та речовин виявлено не було. Особи-учасників вчорашньої стрілянини на контрольно-пропускному пункті Дачне наразі не встановлені. Про це повідомила прес-секретарка прокуратури Одеської області Інна Верба. За її словами, зараз правоохоронці проводять низку експертиз. Зараз досудове розслідування в кримінальному провадженні триває, проходить ряд слідчих дій, ряд обшуків і також призначені експертизи, зокрема по вилученні зброї, тобто балістичні експертизи, з якої зброї вчинялися, яке саме, чи ця зброя носила характер і що саме було спричинено. І також експертизи щодо тілесних ушкоджень. Наразі про підозру нікому ще не повідомлено. Всі обставини подій встановлюються. Нагадаємо, вчора вночі невідомі влаштували стрілянину біля посту поліції на трасі Одеса-Київ. Інцидент стався біля села Дачне. Внаслідок сутички були обстріляні автівки на пункті вагового контролю Укртрансбезпеки. Троє людей отримали поранення. Они четко знали, какой транспорт, на каком транспорте приехала трансинспекция, потому что разбили, полностью побили транспорт, на котором они приехали. Они знали, кто из общественных деятелей киевских находился, где расположение. То есть они, в принципе, спокойно перемещались, они спокойно понимали дислокационные точки. То есть все, вышли, били транспорт, только тот, который принадлежит трансинспекции, били транспорт, который принадлежит общественным деятелям из Киева. Я не пов'язуюся з тим подією, що я працюю тут 4 місяці. За 4 місяці постійно ми наводимо лад на перевезенні габаритно-вагових комплексів, де не допускаємо перегрузів, комусь це заважає. Завдяки активістам збережений габаритно-ваговий комплекс не постраждав. Постраждав один автомобіль нашого інспектора, розбитий вщент. Ну і активісти закрили собою інспекторів від тих людей, які нападали на габаритно-ваговий комплекс. В Одесі розпочалася реалізація освітнього проєкту для медиків під назвою «Школа кадрового резерву». Про це повідомила керівниця міського департаменту охорони здоров'я Олена Якименко. Основна мета програми – підготувати підміну для завідувачів лікувально-профілактичних закладів у випадку необхідності. Медики, які виявили бажання підвищити кваліфікацію, повинні пройти 3-місячні курси по 2 заняття щонеділі. По завершенню курсів резервісти отримують відповідні сертифікати. Кожне учреждення ми дали завдання головним врачам, директорам центрів, щоб вони підготовили для навчання в цій школі резерва по 2 чоловіка. Один на заміщення должності головного врача або директора, а второй на зама по медицинской части. В зависимости от потребности и от, ну, от освояемости материала. Также будет проведен, вот сейчас будет пару занятий, и будет проведен тестовый контроль знаний, базового уровня знаний.
Потому что если сразу это делать, то можно людей напугать. На Одеській кіностудії відбулася прем'єра заключних серій першого сезону документальної стрічки «Пантеон Одеси». Кінопроект розповідає про одеситів, які прославили наше місто. Зокрема, про актрису Віру Холодну, академіка Володимира Філатова та інших. Режисер серіалу – Ігор Козлов-Петровський. Зйомки «Пантеону Одеси» проходили на другому християнському кладовищі, в університеті імені Мечникова, наукових бібліотеках та музеях. Це кадри документального серіалу «Пантеон Одеси», який розповідає про одеситів, похованих на другому християнському кладовищі. «Пантеон Одеси» – це названня то, що захоронення олицетворює і підрозуміває захоронення відомих людей, які достойні уваження, які створювали цей міст, які знамениті артисти, художники. Всі хотіли зробити цей фільм, всі хотіли підняти пам'ять наших великих людей, але ніхто цього не зробив. Прийшов Козлов-Петровський, я говорю, так до тебя все хотели. Говорит, а я сделаю. Тут есть и документальная часть, и художественная часть. То есть совмещение и театральной игры, и документального строгого решения вопроса. Вот я думаю, вы это увидите, и думаю, это будет интересно. Я думаю, и через 100 лет кто-то это посмотрит. Враженням від серіалу поділилися його глядачі. Мне очень понравился фильм, очень познавательный, интересный. Лично для себя я узнала очень много новых историй жизни великих одесситов. Это настолько вот интересно, ну, в принципе, я как бы и живу недалеко от этого кладбища, и часто там вот, ну, бываем мы там. Но я не знала, что столько великих людей у нас в Одессе, и они захоронены на этом кладбище. Зйомки наступного сезону «Пантеону Одеси» відбудуться цієї осені. Юлія Лобурак, Андрій Козюра, UA Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. До зустрічі!